19 розділ починається з історії Закхея. Дуже цікаве ім'я. Чистий, праведний, чистий. І це ім'я носила сама нечистива людина у Єрихоні. Це як, знаєте, гра прямо понять. Автор описує негідну людину, яка називається з найсвятішим іменем, і тим самим десь передає нормальну реальність, ну, нашого життя. Бо Закхей був митником. Для єврейського суспільства митник – це зрадник, тому що він працював на окупантів. Мало того, що він працював на окупантів, він працював на фінансову систему, яка, збираючи грошей з твого народу, які йшли в казну Риму, окупанта. Гірше того, що всі ці фінансисти, збірники податків, вони завжди збирали їх також в користь себе. Тобто певна сума мусила осідати в них. Тому це були неймовірно багаті люди, но позбавлені будь-якого соціального спілкування. Тому що вороже відношення народу було 100%. Він навіть не мав повної безпеки для того, щоб пересуватися серед своїх. Якщо ви пильно подивилися перший сезон серіала «Вибрані», то ви могли побачити образ Закхея, перепрошую, Матвія. Матвія, якому було страшно навіть іти серед своїх людей. І це доволі точна картина. Правовірний, який бачив митника, він міг сплюнути в його сторону і перейти на другу сторону вулиці, щоб навіть мимо не пройти. Про яку там мову синагоги чи храму бути не могло. Повна обструкція. І ось Ісус з півночі, з Галілеї, мандрує вздовж Йордану на південь, щоб... Це головна дорога через Єрихон, найнижча точка планети, піднятися вгору до Єрусалиму. Ось оцей маршрут. І коли читати всі Євангелії, стає очевидно, що учням не зрозуміло, чому це Ісус заходить у Єрихон. Тому що пряміша дорога була обійти людний Єрихон. До речі, це одне з найдревніших міст на планеті. Місто, яке, мабуть, одне з найстаріших з відомих міст, ну, згідно розкопів. І Ісус, за яким йде ціла хмара паломників, бо свято на носі, от-от настане Пасха, на паломники з усіх областей стікаються до Єрусалиму, тому що це, мабуть, пік року. Пасха юдейська – це пік релігійного року. І Ісус заходить в Єрихон. За Ісусом іде весь натовп, тому що по дорозі вони слухають видатного вчителя. Їм цікаво, що він скаже і чого він туди йде. А в Єрихоні, чуючи, що наближається Ісус, митник на ім'я Закхей залізає на дерево по центральній дорозі, ховаючися за гілками. Він був малим ростом, йому не було шансів побачити Ісуса із-за величезного натовпу. І його єдиний шанс побачити Ісуса – це було залізти на дерево, щоб поміж листя визирнути. І ось читаємо четвертий текст. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там проходив. Пройшовши на те місце, Ісус поглянув, звернувся до нього: «Закхею, злізай, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його радіючи. Весь цей розділ в результаті говорить про одне. Ісус заходить в Єрихон заради єдиної людини, заради Закхея, найнегіднішої людини свого міста. Бо з усіх негідних це був самий гірший. І він, проходячи мимо дерева, зупиняється мимо нього і каже: «Злізай, мені треба до тебе зайти». До Закхея ні одна жива душа не заходила, крім римлян,
рабів його і таких, як він, зрадників. Це була перша за багато років цивільна людина, ще й духовного звання, яка захотіла бути в нього вдома. Історія, яка розвертається далі, виказує, що в ньому назрів переворот. Він шукав насправді Бога. Ця історія показує оце глибинне шукання Бога, коли Ісус уже, вони там їдять, спілкуються, і, звичайно, опозиція шалена. Всі праведники, всі паломники глибоко обурені таким непатріотичним вчинком Ісуса. І вся ця історія виказує, що мета приходу Ісуса, він як лікар, його потребують хворі, його не потребують здорові. Десятий текст. Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Місія Ісуса – це досягти кожну людину, включаючи найнегіднішу. Цікаво, що Закхей, переживши благодать Божого дотику, проголошує, цікаво, читаємо: «Господи, даю бідним половину майна». Він так каже, це восьмий текст. «Якщо чим скривдив когось, повертаю в четверо». Получається, реальність покаяння така, що якщо зміни зачіпають ззовні, то людина готова відкрити свої промахи і компенсувати з перебільшенням те, що він зробив негідного іншим. І ось оце було правдиве розкаяння, воно потягнуло за собою зміну стилю життя. Ось в цьому і серцевина покаяння. І, власне, все це відбувається по дорозі до Єрусалиму. Далі Ісус розповідає дуже цікаву притчу про 10 талантів, тим самим виказуючи, що в Царстві Божому ключове є те, що ти зробив, а чого ти не зробив. Бо багато релігійних людей перед Богом хваляться тим, що вони не зробили. Вони і то не зробили, і то не зробили. Але насправді цього мало, бо Богу важливо, що ти зробив доброго. І ось таким чином все це зачіпає вікенд. І якраз першого дня в тижні, в неділю, Ісус заходить в Єрусалим. Але якраз це зв'язано з тим, що Ісус не дуже просто заходить в Єрусалим. Він посилає учнів, ті роздобувають для нього віслюка. Ісус сідає на осла і в'їжджає в Єрусалим. Причому це зв'язано напряму з пророцтвами, які були в старі часи обіцяні. Причому, звичайно, автори євангельські ці пророцтва вже згадували після воскресіння Ісуса. І коли він в'їжджає, привели осля, почали стелити одяг на дорозі. До речі, учні спочатку так підозріло на це відносилися, якось неохоче. Ну і оцей величезний натовп підхопив цю процесію і перетворив її на величезне свято. Різалися пальмові гілки, підбиралися з боку, бо господарі, коли обтинають пальми, вони кладуть їх на узбіччі. Це стелилося під віслюка, і це перетворювалося на демонстрацію. Це був такий просто урочистий, тріумфальний в'їзд у міські ворота. Здвигнулось місто, з міста на зустріч натовп вийшов. Хто йде, чого йде. І ось євангелист Лука малює цілу картину. Учні. Вони спочатку не впевнені, але потім вони, знаєте, як зловили хвилю, це їх зачепило, вони тиснуться до свого учня. Ось ті останні дні зв'язані з дискурсом між ними. Хтось каже, Ісусу ж треба буде царювати, йому треба міністри. Вони собі малюють картину царювання. Все добре дуже починається. Учні, таке враження, не здібні були чути слова, які проголошувані були буквально за день-два перед тим. А Ісус сказав так: ми йдемо в Єрусалим, і первосвященикам і книжникам виданий буде син людський, і засудять на смерть його. Він це повторював регулярно.
Але вони собі мали народну картинку Месії, який визволить націю від Риму, і все, вони йшли в Єрусалим царювати, а тут ще й така підходяща процесія. Людина, яка не навчилася слухати вчителя, насправді має пройти через шалену прірву розчарування, поразки, депресії, сумніву, невір'я, але це плата за невміння слухати. Якби вони чули свого вчителя, вони би не пережили такого шаленого рівня занепаду, такого особистісного. Бо вони йдуть царювати. Мама одного каже, двоїх каже: «Господи, нехай один праворуч, другий ліворуч». Тобто і мами втручалися, щоб синів своїх кращіше пристроїти. Величезний натовп святкує. Що цікаво, що цей натовп, який в неділю буде кричить «Осанна», славу оспівуючи, цей самий натовп буквально через 5-6 днів, в п'ятницю, 5 днів, уже буде кричати розіпни. Ті ж самі люди. Ті люди, які бачили чудеса змінених долей, ті люди, які бачили чудеса нагодування 1000 хлібами, воскреслого Лазаря, які бачили, ці люди, вони ось так натовпом вітають, а потім натовпом засуджують. Мені, до речі, здається, що ось історія Закхея ось в ці останні дні, вона немов би для того, щоб представити шлях до Бога. От шлях до Бога отакий, він індивідуальний. Закхей сам шукає зустрічі з Богом. А натовп, який кричить там «Ура!», а потім «Розіпни!», натовпом хіба до пекла добре йти. До Бога натовпом ти не підеш. Господь немов би вишукує і вичікує ось твого особистісного шукання, особистісного поруху душі, твоєї особистісної молитви. Мені часом здається, що така наша українська народна людська релігійність десь собі малює ситуацію, ну, як всі, так і я. Ну, я ж не гірший християнин. Ну, а Боже ж всіх не скарає, то і я якось попри всіх пролізу. І ось це дуже небезпечний хід думки і дуже крива народна релігійність, тому що вона поганська. В справі з Богом немає натовпу. Справу з Богом може мати тільки індивідуально окрема людина. Що цікаво, що посеред ось цього натовпу виділяється окрема група вкрай серйозних, в темно вбраних чоловіків. Написано: деякі фарисеї з натовпу сказали: «Учителю, заборони це своїм учням». Ну, бо там пісні були: «Благословений цар, який іде в Господнє ім'я, мир на небі, слава на висоті». Ісус їжджає в ослі як цар миру, до речі, не на коні, як Олександр Македонський чи римський прокуратор. Він в'їжджає на дуже мирні тварині. До речі, це в нашому народі осел має приказку і славу погану, як впертий, як віслюк. В Ізраїлі це була дуже робочий транспорт. Такий собі народний Volkswagen. Це була зовсім пристойний транспорт. Так що ніяких кривих асоціацій нема. Но це завідомо миролюбний транспорт. Ніхто з ним ніколи на війну не ходив. Тобто цим транспортом не можна було завойовувати міста. І ось Ісус входить як цар миру. До речі, навіть слова подібні, як при його народженні співали хори. Фарисеї проти цього, бо це суперечить їхньому вченню і їхньому розумінню. І коли Ісус наближується до храму, ми читаємо про те, що він плаче про цей храм. Реально, це другий раз, коли Ісус сльози пролив, тому що він бачив долю його. Знищення, зруйнування, мука для народу, фізичне знищення багатьох. І ось цей храм насправді, в цей храм він прийде на наступний день. Ісус прийде в храм для того, щоб взяти бича
і фізичною грубою чоловічою силою порозганяти міняйліві торговців. Що цікаво, ось оці знамениті слова «Дім мій, домом молитви» названий буде, а ви зробили з нього печеру розбійників, описує реальність. У храмових приміщеннях були місце так зване двір язичників. Тобто люди з інших народів, які шукали живого Бога, не могли бути всюди, де належало бути євреям. Но для них було спеціальне місце. Саме от там вони могли наближатися до єдиного Бога Ізраїля. Так ось те місце було вигідно віддано орендаторам, які удало торгували потрібним храмовим жертовним товаром для паломників з усього світу. Фактично Ісус, проганяючи торговців з цієї частини храму, звільнює його символічно, вказуючи, що цей, по-перше, це місце молитви, а по-друге, це ніщо не має перегороджувати людям, навіть чужим людям, які шукають Бога, щоб знаходити його там. І ось історія в'їзду в Єрусалим, ось цього емоційного піднесення і надмірної слави, яка завершується ось таким жорсткістю Ісуса з вигнанням торговців, вона починає з собою Страсний тиждень. Ось до розп'яття залишається дуже мало. Ось понеділок Ісус вчить в храмі. Вівторок-середа він проводить з учнями час в сусідньому містечку, там де дім Марти, Марії і Лазаря, якого він воскресив. І в четвер вони вже готують пасхальну вечерю, де вечором він дасть оцю заповідь причастя. І вночі з четверга на п'ятницю він буде схоплений у Гециманському саді. Потім п'ятниця до світа. Це тюрма у первосвященника, потім він на ранок буде введений до Пилата, суджений, і далі вже розп'яття. І десь по-нашому в 3-й годині дня Ісус умирає, і він похований. П'ятниця, субота і ніч неділі в гробу, і до світа в неділю воскресіння. Ось оце такий приблизний порядок хронології дня. Цікаво, що автори Євангелій ось цьому останньому тижню життя Ісуса віддають десь до третини часу в усіх своїх текстах, тим самим виказуючи, що ось врешті для чого приходить Син Людський на землю. Він приходить заради Христа. Ось і Ісусова вхід в Єрусалим, в'їзд в Єрусалим, це був свідоме відправлення на це свідомий похід на останній свій шлях. І якщо для учнів це був момент надій, Ісус знав, на що він іде. Ось тому для християн усього світу це дуже особливий час, тому що саме жертва Ісуса, його смерть у п'ятницю і воскресення в неділю є основою усієї християнської віри. Ну, але це окрема тема, мабуть, згодом.